Над проєктами школярі працювали 2 місяці і набули чималого досвіду. Позаду Купітка робота. Я хочу подякувати вам, вашим викладачам, подякувати нашим кураторам з міської ради за цей проєкт і побажати вам всього самого гарного, щоб в наступному році були здорові, щасливі та гарно навчалися. У конкурсі «Бюджет участі діти» взяли участь старшокласники 3 шкіл. Із 15 проєктів перемогли 6. Проекти до участі подавали саме діти, вони їх готували, визначали найважливіші проблеми, які є в закладі, разом з педагогами, звичайно, кураторами. Це мотивація для навчальних закладів міста приймати участь в таких заходах, зміцнювати матеріальну базу школи і, звичайно, розвивати творчу ініціативу дітей. Такий проєкт показує дітям, що їхня ініціатива і голос важливі. Наші діти мають тепер досвід, як треба планувати, взагалі, як знаходити проблеми в школі, як планувати, як описувати проекти, як вираховувати кошториси, як реалізувати, як агітувати. Проєкт спрямований на покращення умов навчання. Це незабутній час та унікальний досвід для його учасників. Проведення часу разом, це було дуже класно. Ось і познайомитися з іншими дітьми, з їхніми ідеями, подивитися, як вони працюють. Добре, що діти навчаються це робити. Це великий досвід і як поштовх до самостійного життя. Серед проєктів переможців – створення зони для активного відпочинку та власного радіо під назвою «Коридор, що розмовляє», а також комп'ютерна еволюція. Ідея прийшла з того моменту, коли я працював в кабінеті інформатики, там були старі системні блоки, було дуже удобно працювати. І мені прийшло на думку якраз модернізувати цей кабінет. Благо, мій проєкт побіжив, і ці комп'ютери були якраз встановлені в цьому кабінеті. Наразі усі проєкти переможці вже на стадії реалізації. Пілотний проєкт високу оцінку отримав також від Офісу Ради Європи в Україні, і тому вже прийнято рішення на постійній основі серед шкіл Кам'янського запровадити його вже з наступного року, 2022-го. Катерина Кравченка, Олександр Коваленко, новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.